Аби приготувати коропа, запеченого у пиві, рибу почистіть, випатрите, відріжте плавники та зябра. По спинці та хвостовій частині з обох боків коропа зробіть паралельні насічки глибиною 1 см. Поперек них зробіть такі ж насічки, формуючи решітку. Далі натріть коропа сіллю, меленим чебрецем та чорним меленим перцем, полийте соком лимону та залиште маринуватись на 20 хвилин. Підсмажте на пательні порізану цибулю, стебла селери, моркву, болгарський перець. Викладіть овочі на деко та залийте їх світлим пивом. На овочеву подушку викладіть коропа. Запікайте 40 хвилин за температури 180 градусів. Кожні 10 хвилин поливайте коропа пивом, за 10 хвилин до готовності додайте крихти житнього хліба. По завершенні запікання овочево-хлібну масу перебийте на пюре. Сим соусом подавайте готового коропа. Прикресьте рибу гілочками свіжого чебрецю, кільцями лимону.